питання. Ми з вами мали що зробити, вивчити, повторити, закріпити про зелень волосся. Скажіть мені, будь ласка, які в нас є основні причини виникнення зелені волосся? Хто знає? Так. Якщо на жовтизну ми використаємо далі, затонуємо популясним відтінком, ми зразу чітко, без варіантів, у нас буде результат дуже некрасивого зеленого кольору. Такого кольору гнилої трави, я завжди кажу, так? Тобто розуміємо, що категорично, коли в нас є жовтизна, ми не можемо її тонувати популясними відтінками, а також натуральними русявими. Скажемо так, це також дуже швидко викликає ту саму реакцію. Скажіть, будь ласка, також ми вчили причини, а вчили, що можна зробити, щоб цьому запобігти. Якщо в нас є жовтизна, ми її хочемо забрати, але чим ми це можемо зробити, щоб в нас не було зелені? Червоним. Поділилось. Хтось сказав червоним. Червоним можна забрати, але питання змісту того, тобто якщо клієнтка хоче бути блондинкою, то чи логічно додавати нам щось червоне? Ну, так? Ну, то може бути гарно, але вона не буде такою блондинкою. Тому про це розуміємо, що нам потрібно що? Фіолет. Давайте я намалюю вам ще раз оцей трикутничок з основних кольорів. Щоб ви собі пригадали, що в нас є який колір? Синій, жовтий і червоний, так? І потім, коли ми з'єднуємо між собою їх попарно, у нас оці всі кольори у нас як називаються? Вони називаються первинні. Коли ми з'єднуємо попарно, синій з червоним це буде який? Фіолет. Жовтий з червоним це буде оранжевий. І синій жовтий буде зелений, правда? І тому, дивіться, автоматично навпроти жовтого кольору стоїть фіолетовий. Це протилежні кольори, ми пам'ятаємо про це. І відповідно вже автоматично зрозуміло, що боротися з жовтизною треба чим? Чимось, де міститься фіолет. Знову ж таки, пам'ятаємо, що це має бути міра. Ми не просто беремо фіолетовий якийсь мікстон, коректор і наносимо на жовтизну, чекаємо, що станеться чудо. Ні, ми шукаємо барвник, де може бути присутній фіолетовий пігмент. Так? То ми шукаємо, наприклад, там 9, 20, 2, може бути 9, 2, може бути 10, ну тобто, так? Де міститься цифра 2? Шукаємо, тому що цифра 2 у нас відповідає у кольорових напрямах, так, коли ми собі вивчаємо, цифра 2 відповідає за фіолет. Зрозуміли? Оце вже ми можемо знайти такий барвник і затонувати жовтизну і отримати хороший натуральний блондин. Зрозуміли? Також, якщо в нас в наявності не виявилося такої фарби, всі закінчилися, залишилось просто, наприклад, 9 чи 10. Так? Ну, світлий блондин шукаємо. Звісно, що ми тоді додаємо. А просто шукаємо фіолетовий коректор і додаємо в цю фарбу сантиметр, може бути півтора сантиметра. Так? Небагато. Чому небагато? Можемо дати пів на пів, тоді вона дійсно буде з фіолетовим відтінком. А нам треба, щоб цей фіолет просто нейтралізував жовтизну. Розумієте? Тобто його потрібна невеличка кількість. Чи є питання до цього? Нема. Друга причина, найпоширеніша, коли ми кажемо про барвники, яку ще ви знаєте таку причину, власне, у цієї виникнення зелені? Наша хлорована вода вже. Ну, це вже така сама остання причина, така, коли побутує. Хоче перейти в натуральний. Так, коли клієнтка має дуже чисті, світлі, такі я називаю прозорі вон. І вона хоче стати, зараз чомусь вирішила собі затемнитися в щось натуральне, русяве, темно-русяве, шатен, брюнет і так далі.
Тут ми згадуємо про те, що наша чиста прозора блондинка, вона знаходить, ну, вона не містить жодного свого пігменту. Волосся пусте, воно як губка, і воно не має захисту. І така реакція відбувається, коли ми хочемо затонувати в щось натуральне, темніше, без жодних теплих пігментів. Бо зазвичай теплі пігменти виступають захистом, так, особливо наші природні пігменти. І тому, яке ми знаємо правило, при такій ситуації, коли клієнтка чиста, прозора, блондинка, а хоче затонуватися в щось темніше, натуральне. Яке в нас є правило, що ми маємо додати, щоб отримати той бажаний, який вона захотіла, і не отримати зелену? Червоний коректор. Так, дивіться, ще раз я ж нагадую про те, що якщо би клієнтка хотіла, тут про питання, скільки того коректору, так? І ще раз нагадую, що ми додаємо у фарбу, от вона вибрала, наприклад, там 6-0 чи 5-0, так? Чому вона вибрала ці відтінки, а, наприклад, не вибрала 6-34 чи там 5-43? До чого я вибрала? Це темні відтінки, правда? І ми розуміємо, що якщо тонувати чисту блондинку такими відтінками одразу, вона не буде зеленою, правда? Бо є тепло. Але ж вона обрала ці, це означає, що їй подобається натуральні. Якби вона хотіла теплого, вона би вам пальчиком показала його. Вона вам показала це. Значить, ми сюди вносимо коректор, але тільки трішки. Це також сантиметр або півтора. Розумієте? Півтора сантиметра. Для того, щоб просто нейтралізувати можливу причину зелені. Так? Оцей пігмент штучний, червоний, або якщо нема червоного, це може бути помаранчевий. Він просто виступає як натуральний пігмент, як захист. І він буде запобігати у цій зелені. Зрозуміли? Зрозуміли. Далі. Скажіть мені, будь ласка, ще які причини вам відомі? Після хни. Що ви маєте на увазі? Якщо клієнтка каже, весь світ відбувався після хни. Так. Треба робити без письма. Так, дивіться, тут так, ми знаємо, що хна і також басма може працювати разом з хною. Це така трава, яка дуже має здатність нашаровуватися на зовнішньому шарі. І тим не менше, вона має таку здатність, такий вплив, що коли ми потім працюємо з хімічними барвниками, зі штучними, скажімо, барвниками, так, з хімічними, з освітлюючими, тобто барвниками, де є перекіс, де є ам'як, вона має здатність проявляти зелень, так? Тобто тут доведено, що в 95% зі 100 зазвичай при таких переходах від хни і хни з восьмою в нас утворюється зелень. При переходах в щось освітлююче або в щось хімічне, так? Тут немає такого додати щось і отримати, ні. Тут просто можна тільки цьому запобігти, зробивши тест письма. Зробивши тест письма, ми просто бачимо, що це волосся проявилось або не проявилось. Є 5% зі 100, коли це може не проявитись, і 95% коли це зазвичай проявляється. Тому тут ми просто на нижній потилищній зоні беремо письмо, перевіряємо. І якщо воно в нас зелене, ми мусимо казати клієнтці, що це треба змивати, що це треба зістригати і чекати, поки у нас вже буде рідний відтінок, розумієте, без хни. Зрозуміли? Тут такі варіанти. Ще яка така дуже банальна причина може бути? Домішки. То вже не банальна, то така побутова, ще до того, ще одне з виробниками. Без проблем, коли води ми фарбуємо, і в нас зелене виходить. Я ж такого не знаю випадку. Ми забули про басму. Басма сама по собі. Ми знаємо, що вона працює з хною. Правда? Ми завжди кажемо, що ми змішуємо з хною для отримання якогось відтінку. Але ми не кажемо про те, що десь забуваємо, що сама басма що? Дає синьо-зелений відтінок. Тому, якщо клієнтка хоче посмо синьо-зелене, чи хоче всього, або може якась клієнтка синьо-зелене, тоді так. Але зазвичай не плутаємо і розуміємо, що посмо вона може працювати в сумі з хною.
і тоді утворювати певні відтінки. Коли ми наносимо її в самостійному виді, просто банально забуваємо, що вона не дає сама по собі темний відтінок, а дає вуглив синьо-зелений. У нас виходить така неприємна ситуація. І, власне, оце, що ви говорили про хлор у воді і різноманітні інші домішки, звісно, що це впливає і переважно заходить, дивіться, в нас багато. Я прям не знаю, що казати. До чого я довела, так? Тобто різні домішки, це найбільше відбувається де? На яких фонах волосся ми бачимо землю? Ну, якщо прийде басейн Софійка, чи Марічка, чи всі наші дівчата, які мають темний фон волосся, прийдуть в басейн, де хлору багато, що буде? Нічого не буде. По кольору у нас нічого не буде. Але хто прийде? Прийде в нас Марта в басейн, прийде Діана в басейн, що буде? Що буде? Жовтизна, то ще кращий варіант. Зелень буде. Зелень. Дуже красиво така. Щоб ви розуміли, хлор і розмаїть інші домішки хімічні у воді, вони впливають на те, що в нас будинка дуже часто може стати зелененькою. Вона, звісно, що буде, ну, воно відпускається, така проблема від хлору, вона швидше очищається. При майбутньому там якомусь освітленні, змивання чи навіть шампунем ми скористаємося спеціальним з фіолетом. І в нас все це пройде. Тобто це не така проблема, як ця косметична, коли ми так самі створили. Добре, отже, якщо ми з вами, ага, я забула ще, окуліструвати то саме, блондинки, згадуємо, що наші блондинки, вони дуже ніжні, дуже такі чутливі. Чому? Тому що вони без пігменту, їх ополіскувати не можна всім підряд, чим ми собі подумали. Не можна лоскою горіха, де ми знаємо, що на темному фоні це дуже класно, а на світлому проявиться швидше за все зелено. Не можна навіть лускою цибулі. Пам'ятаємо, ми казали, що це красивий такий там мідний, каштановий відтінок. Це на інших фонах можна, натурально, але не на блондинці. Блондинка теж проявиться зеленою, тому що це натуральна речовина, а це волосся без пігменту, без захисту. І, в принципі, будь-яка трава, ще яку я не перелічила для ополіскування, вона може проявити таку ситуацію. Тому блондинки, вони вже мусять користуватися різноманітними косметичними засобами для укріплення, якщо вони хочуть волосся укріплювати, розумієте? А травами, народними всякими методами, то дуже небезпечно, бо буде не краса в плані кольору. Зрозуміли? Сьогодні ми з вами далі продовжимо говорити про різноманітні проблеми при фарбуванні. І сьогодні будемо говорити про сивину. Ви про це точно вже чули, ви про це точно вже говорили, але давайте згадаємо, що таке сивина, в принципі, для початку, і як з нею боротися. Сивина – це що? Ми знаємо, що наше волосся, дуже коротко, наше волосся складається з трьох шарів, так? З яких? З лускавого, коркового. І мозкова речовина. Знаємо, що в корковому шарі містяться що? Меланін. Це натуральний пігмент нашого волосся. Що таке сивина? Це є? Це є якби позбавлення нашого волосся меланіну. Цей меланін природньо, бо коли ми, наприклад, освітлюємо, ми його штучно вимиваємо, так? А коли просто природньо внаслідок генетики або стресу зазвичайці, два фактори, які на це впливають, в нас вимивається цей меланін. І волосся стає пустим також, воно стає сивим. Це причина взагалі, сивина – це перша причина, коли почали думати, як з нею боротися. Тобто, що, ну, для чого нам фарбування, так? Це от з того і почалося. Це вже зараз наші дівчата, жінки, чи є сивина, чи нема сивини, треба фарбуватися, щоб бути, на їхню думку, красивішими, так? А взагалі перша причина, чому почали винаходити барвники і щось фарбувати, це була, власне, сивина. Скажіть мені, будь ласка, чи ви, як на вашу думку, як можна з сивиною боротися? Ну, ми знаємо, що таке волосся дуже важко піддається барвникам.
погано проявляються під впливом мирників. Яка ваша версія? Ну, однозначно, звісно, що ми, якщо говоримо про наші мирники і знаємо, що в нас є натуральні, в нас є фізичні, в нас є хімічні і в нас є освітлюючі, то звісно, що ми не зможемо скористатися натуральним для того, щоб краселину якісно зафарбувати, не зможемо скористатися фізичними. Практично результату не буде. Ми, звісно, що використовуємо найчастіше хімічні виробники, освітлюючі також, ніхто не відміняв. Також використовуємо, звісно, що якщо ми говоримо, що хімічні поділяються на перманент і на півперманент, то з цих двох хто буде потрібен нам? Перманент, правда? Тому що на півперманент не містить ам'ян, змішується з маленькими відсотками окисляка, тобто перекисі. І звісно, що нам необхідно з вами розуміти, що тут найчастіше користуємося перманентом. Але чи допоможе нам це от просто використання самого перманенту без жодної підготовки досягнути таких дуже хороших, якісних результатів? Всі думаємо уважно, не одна Софійка. Що нам допоможе? Хто знає? Ми про це вже з вами говорили. Я зараз просто ще раз все з вами закріпляю. Що допоможе при сивині? Крім просто використання стійкої перманентної фарби. Ну давайте почнемо. Я буду вам казати. Перша порада, яка використовується при сивині, це називається цей процес протравлювання. Ми потім будемо ще в іншій темі вчити трошки іншу таку круту назву, але поки що я почну з простої. Протравлювання. І давайте подумаємо, що це таке. Тільки не заплутайтеся. Ну, подумали, що це таке? Там це коли ми звичайно писали, там 9%. О, ні-ні, давайте вже так зразу 9 не будемо. Ні-ні-ні, 9 точно. 6% окисника ми наносимо на волосся, проти не купувати, щоб... Так. Його... Який пігмент ви видаляєте? Ми вже видалені, це сиве волосся без пігменту. Дивіться мене, уважно. Наносимо в чистому вигляді при протравлюванні. Коли ми кажемо про процес протравлювання при сивині, це означає, що ми наносимо в чистому вигляді окисник, але тут або 3%, або 6%. 9% вже дуже буде псувати волосся, це вже буде занадто. 9% ми використовуємо, коли ми знебарвлюємо, освітлюємо, розумієте? Тут трошки вже занадто. 3. Ми наносимо, якщо сивина, увага, дівчата, ми наносимо 3% окисника, коли? Коли нас сивина і волосся, структура його не дуже товсте, не дуже жорстке, тоді ми можемо і скористатися 3. Коли ми вже бачимо, що тут структура товста, сивина, а сивина при тому, коли волосся саме по собі було до того товстим і жорстким, і з'явилася сивина, це подвійна проблема, так? Ну, бо так чи інакше саме волосся жорстке і тверде піддається важко будь-якому фарбуванню, а коли воно ще посивіло, це подвійна проблема. Тому ми просто використовуємо або 3 при м'якій, скажімо так, сивині, або 6. Зрозуміло? І скажіть мені, будь ласка, тобто ви розумієте, що ми це наносимо в чистому вигляді, просто взяли собі це в мисочку, кісточку і розподіляємо або на сиві участки, якщо це ще не вся голова, або на всю площу волосяного покриву, якщо це вже все повністю сиве. Зрозуміли? Далі ми розводимо бажаний барвник з окисником. Який окисник ми використовуємо під час сивини? 6. Пам'ятаєте, до чого я веду? Трійка заслаба, по-любому, для того, щоб зафарбувати сивину. Шестірка – саме ідеальний варіант. Дев'ятка – це вже занадто. Вона не дасть нам змісту, вона просто буде руйнувати волосся. Так, дев'ятка тут не потрібна. Тобто розуміємо, що
зрозуміли, просто не змиваючи цей окисник, розвели бажаний бордник з шестіркою, нанесли. І тут ще порада потримати довше. Тобто, якщо по стандарту, наприклад, 40 хвилин, ви можете спокійно потримати 50, і це буде тільки плюс. Зрозуміли? По цьому? Ви зрозуміли чи ні? Друга якась порада, що можна зробити при сивині? При сивині, що можна зробити? Ще. Ну, це такий універсальний метод, він майже для всіх варіантів фарбувань під дій. Якщо ти маєш спеціальність цієї волосся, то можна розбити трошки цікавого баса. Ні, ну тобто вже такий народний, не то що народний, то такий. Це як варіант, але ми тут зараз кажемо про стійкість кольору, так? Коли ми хочемо щось зафарбувати, в нас є певні правила, певні поради, які можна використати для того, щоб цей колір був стійким і не вимивався. Ну, знаєте, що після сивини, якщо просто скористатися без оцих порад, за 2-3 миття сивина знов світиться. Розумієте? Дивіться, це коли клієнтка наша хоче зафарбуватися в щось кольорове або в щось темніше. Оцей працює метод, от наступний, лише для такого затемнення або щось кольорове. Ну, щось кольорове найбільше тут підходить. От, власне, найбільше для затемнення. Як ви думаєте, як називається метод? Ви про це точно чули. Точніше, ви про це вчили. А вчили трохи неретельно. Що? Кажіть, що ви думаєте? Накладання фарби. Так, ну дивіться, цей метод називається перепігментація. Як ви думаєте, що це таке? Це власне, дивіться, клієнтка, наприклад, прийшла на 6-му рівні. Ну, на 6-му рівні це я маю на увазі. Прийшла вона, в неї волосся ще є на 6-му рівні, але частина вже є сивою. Вона хоче красиво зафарбуватися в якийсь, може навіть такий, тон в тон. В неї є сивина, і якось треба це вирівняти. Ми розуміємо, що якщо ми нічого не зробимо, ці участки сиві, вони будуть світлішими, будуть світитися. Ми обираємо оцей 6-0, так? І наносимо в чистому виді, без переважно, без водички, без окисника, просто наносимо на сиві участки, кісточку. Тримаємо 15 хвилин, не змиваючи, вже розводимо, так, я ще хотіла сказати, що вона прийшла на цьому рівні, могла захотіти просто один в один, зробити, а могла захотіти, наприклад, 6, там, 34, наприклад, так? Ну, просто вибрала собі з відтінком, так? Ми так чи інакше 6-0 наносимо, 6-0, тобто натуральний наносимо на сивину. Але на тому ж рівні, до чого я веду, на тому ж рівні, то прийшла б вона на 7-му і хотіла один в один, так? Наприклад, отак. То так чи інакше ми мусимо, якщо вона це і хотіла, ми мусимо сімірку наносити, їй в чистому виді, зрозуміли? Захотіла це і мусимо наносити шестірку на сивий участок. Через 15 хвилин ми не збиваємо. Розводимо вже бажаний з окисником, з шестіркою, як завжди, і наносимо на відповідно на всі участки разом і тримаємо достатню кількість часу, тобто більше, ніж по стандарту. Все, наша клієнтка зафарбована, вона вже не світиться сивиною і має той відтінок, який вона хоче. Розуміли? Тобто ми просто насичуємо оцим. Цими натуральними рівнями ми насичуємо сиві участки, так як ми доводимо їх до того рівня, на якому вона є натуральною, правда? Ну, на кінцях в неї ще є своє, а десь в якихось зонах в неї вже є сивина. І ми ось цим методом допомагаємо, щоб просто наситити перед тим, а тоді вже наносимо бажане. І отримуємо стійкий результат. Чи є питання? Євген задумався. Якщо не ясно, кажіть, що не ясно. Оце це, власне, та, якби, цей метод, так? Далі, ще є третя порада, найпоширеніша.
яка каже про те, що можна зробити стійкішу формулу. Стійкішу формулу. Це стійкіша формула означає, що якщо на будь-якому рівні прийшла клієнтка, вона могла, ну, не то, що на будь-якому рівні, перепрошую, вона вибрала собі боргник, наприклад, там 8,43, чи може 7,44, чи може 6. Стійкіша формула полягає в тому, що ми змішуємо бажаний відтінок її, який вона обрала, і змішуємо на тому самому рівні натуральний варіант. 50% на 50%. Розумієте? В рівних кількостях змішуємо просто той, що вона обрала, і ще собі беремо натуральний. Це нам дає стійкішу форму. Тобто ми можемо скористатися, наприклад, при сивині першим методом протравити, а потім ще скористатися додатковою стійкішою формою. Це вже буде подвійне. Така, якби, така робота з сивим волоссям, яка допоможе нам отримати красивий стійкий колір. Зрозуміло? Ну, і ну, передпігментація тут вже, в принципі, також. Ви можете це все скористатися, в чистому вигляді нанести, а потім, якщо ви зробите стійкішу формулу, це також нам не зашкодить, а тільки покращить варіант. Розумієте? Це три найпоширеніші поради. Я думаю, що якщо ви їх чітко засвоїте, чітко запам'ятаєте, то вам буде значно простіше і легше працювати. Зрозуміли? Чи є ще запитання до тих порад і, в принципі, до всього, що ми сьогодні тут проговорили? Нема? Ну, слава Богу. Тоді можемо поки що завершити.